тисяч. Зніми нашу посуду. Я за твого Єгора поставила свічку. Покажи, де вона. Воно, ти бачиш, де малютка стоїть? Воно... Да. Та горить. Горить. Сашко. Я зараз не ходив, я зараз скоро прийшов, так ходив, свічки ставив. А Василь, вона вдома? Тут. Свічка вже догорає. Тепло вже свічка, вийшов. Горай моя лучинка, да? Угу. А я водів любов. Не бачу. Не фізиш. Стова, Вадим, що прийде. Він же не з тої сторони. Воно ж місяць. Стукало, мій Соша. Що? Біжіть, сніміть його всередині церкви. Куди? А ти вовче мовчиш. А хто з таких калорів? Ти кричиш. Іди собі до куди кому розвертайся так. Жучки, брундучки. Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес. Воістину воскрес. Обнися хоч. Щоб не розбили. Так, пропускай. Зараз буде 12-15 на паски. Дорогу, дорогу. Посувайтесь туди. Дивіться, щоб не вкнули на паски, да. Бо тут народ як на хвилі. То не важко, що він є. Отак тільки куток урта. Христос воскресе і все.
Ох, і Бог, де? А що воно? Воно якась трава там чи що? О, Сашко, твій дід зону б'є. Треба хреститься чи що? А ні, то що ж, батько? Що? Джо-бомба. Поперед них спереду пробіжи. Ми тебе віддали, а ти вчився на горизонті. Бери свої зуби. Я зуби не виставлю. Заблудшиму і паки к тебе возвратишемуся. Да як уже той сподобіся. Виїздка. Ну, Саша, давай поближче. Пасху їде. Нас теж. Ану. Ану. Батюшка, дітей наш. Батюшка, нас. Ану, на нас. На мене не бухло. Спасибо. І ще раз. Тільки я паски посвяті, а потім нос. Попала в один. А я буду паски. Вадима, попала в один. Не витирайте, воно само висить. Він ще може порозу придала, ми бачили людей. Ще людей близько. Заховаю, щоб він... Воістину воскрес! Змей! Змей! Ну, треба морду зараз виставити. Надітай мій батько. Туха, ну, щоб моя пика туга видно була, під них попала. Він буде лити. Наш покропіть. Ой, спасі, Господі. Спасі, Господі. Сюди, сюди, батюшка. Батюшка, нахуй. Ой, спасибі. Вас тоже? А об'єктив той не заляпається? Та ні. Вас тоже? А об'єктив той не заляпається?